Наша организация и тут практично все члены нашей организации представляют Федерацию работодавцев Украины, и мы как областное объединение организации работодавцев. Це розгороджена система, яка включає сюди практично багато напрямків. Один із напрямків – це сільгосп машинобудування, який входить в нашу структуру. Інші – це машинобудівні, інші – і легка промисловість, і гірнича збагачувальна, і переробка продуктів, які ми, продукти питання по-русски, харчування і інше. Але ми існуємо і вже на протязі більше почти 20 років, тісно взаємодіємо разом друг з другом, а також з органами місцевої влади.